2014 року Юрія Павленка на автостанції «Західне» вивезли в міліцію, спочатку у БОС, приміщення ВОЗ і слідчого управління ОВС України Вінницької області про Чорновола 5, потім Калинівку вивезли. Калинівці проводили з ним слідчі дії по затриманню, проведенню особистого обшуку і затриманню Павленка. А після того в своїх поясненнях працівники міліції, які вчинили цей злочин без всякого на це права, вони заявили, що начебто Павленко сам з'явився на Чорновола 5, після того невідомо яким чином перемістився в Калинівський райвідділ міліції. Звичайно, прокуратура, обтяжена організованою злочинною діяльністю, про що говорив відомий державний діяч, колишній голова СБУ Наливайченко, вона всі ці питання, тобто, дозволяла брехати працівникам міліції, як вони хотіли. Тобто вони що хотіли, то розповідали, і я ж кажу, навіть то, що яким чином він оказався в Калинівці, абсолютно не досліджувалося. З цього приводу Павленко подавав декілька заяв, одна з яких зараз розглядається за наслідками, що якраз відбувалося судове засідання перед тим. Вам було дано доручення прокуратури області. Прокуратура області, як це зрозуміло зараз, не внесла в єдиний реєстр. Вона зобов'язана внести в єдиний реєстр у зв'язку з тим, що Павленко подавав саме заяву про кримінальне правопорушення. Наголошено на тому, що не внесла і відповіді. А, та ще йде повага до суду. Ну, суду не надано. Зараз я задам запитання прокурору. От, шановний суд, я просив би хоча б штрафувати за неповагу до суду, якщо вже на то пішло. Вони вже настільки знахабніли від безкарності, від того, що вони витворяють в державі Україна, знущаючись над такими, як Юрій Павленко, що я просив би, звісно, якось різко реагувати, тому що, ну, принаймні, в будь-якому випадку,